Книги, що говорять, у Києві волонтери озвучують твори шкільної програми для дітей з вадами зору. Шкільну аудіолітературу дарують спеціальним навчальним закладам по всій Україні. Напередодні проєкту виповнилося 2 роки. Як і для кого працюють волонтери, розкаже Катерина Сривкова. Це учні 5-го інтернату. Більшість дітей зовсім незрячі. Для них аудіокниги замість звичайних. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Волонтери вже подарували інтернату 100 дисків з аудіотворами. Аня каже, слухати їх обожнює, особливо казки з повчальним змістом. Мій найулюбленіший твір – це «Незвичайні пригоди Алі в країні недоладії». Не можна лишати справи, які ти не доробив. Вчителі волонтерам вдячні, бо аудіокниг завжди не вистачає. Наголошують, твори озвучені якісно, слухати їх приємно. Для нас аудіокнига дуже важлива. Не тільки казки, різні твори, бо озвучують їх хороші актори. Дітям це дуже подобається, дуже часто гарне музичне оформлення. Проєкту «Книги, що говорять» напередодні виповнилося 2 роки. За цей час озвучили майже 150 творів. Інтернатам подарували вже 600, а ще викладають їх у вільний доступ. Волонтери працюють переважно вдома, та іноді своє приміщення і обладнання їм надають професійні студії. Наприклад, оця – у медіа-центрі Могилянської школи журналістики. Алла у проєкті майже від моменту його заснування. Для доброї справи дівчина не шкодує ані сил, ані часу. Все робить сама – і начитує, і опрацьовує аудіофайл. Мене підкупило те, що це для дітей, особливо для діток, яким це треба, яким треба слухати, які не можуть, на жаль, читати вільно. І я хотіла цим діткам допомогти. Олена, організатор проєкту, ділиться вимогами до озвучувачів. Стверджує, головне – не акторська освіта, а талант та емоційна наснага. Не кожна людина зможе озвучувати твір, тому що діткам потрібно слухати і з цікавістю слухати. Що ти повинна настільки вкласти емоційно себе, щоб діти були в захваті і просто не змогли відірватися від прослуховування цієї книжки. Кожен начитаний твір філологи прослуховують на наголоси. Помилки обов'язково виправляють. І постійно шукають нових акторів для продовження доброї справи. Мріють озвучити усі твори та підручники шкільної програми. Катерина Сирюкова, Іван Єрмаков, Сергій Єрьомінко. Новини телеканал «Інтер».